Знайомтеся, 19-річна Оля з Рівного, дівчина-студентка столичного університету за напрямком українська філологія. Коли розпочалась війна, вона разом із подругою мала перебувати за кордоном, але напередодні не сіла у літак до Німеччини і з початком повномасштабного вторгнення вирішила допомагати на своєму фронті – волонтерському. Мені дуже подобається займатися з людьми, з дітками. Ось. І мені прийшла в голову ідея давати уроки для всіх тоді, коли я вирішила, що… Мабуть, це те, що я можу робити, те, чим я можу проводити свій вільний час. За перші 10 уроків української мови люди сплачували ту ціну, яку вважали за потрібне, і усі кошти дівчина перераховувала на рахунок Збройних сил України. Перші 10 уроків, які я вирішила зробити благодійними, вони були повністю, кошти з них були повністю переведені на рахунок ЗСУ. Зараз же я переводжу лише певний відсоток, зазвичай це десь 30. Серед учнів дівчини є не тільки рівняни, а й жителі інших регіонів, як ось, до прикладу, киянки, які вирішили перейти на українську мову, хоча більшу частину життя розмовляли російською. З такими людьми цікаво працювати, відзначає Оля. Люди, які переходять з російської на українську, вони так готуються, в них є така справді бажання зробити щось, перейти на українську мову, якось так змінити. Вони через перехід на мову навіть спробують якось змінювати себе. От я це помітила. Я завжди помічаю, що мова в україномовних і в російськомовних, які перейшли на українську, різна. Ті, хто її вчить ніби якось заново, у них вона набагато частіша. Вона набагато така красивіша, мелодійніша. Вони мають більше мотивації її вчити, ніж просто там учні, які готуються до ЗНО, чи просто студенти. Наразі заняття проходять в онлайн-форматі, проте до кожного учня потрібен особливий підхід, аби вивчати мову було цікаво. Найбільше подобається робити такі завдання, де я надсилаю, наприклад, фотографії реклам з помилками, тексти якихось людей українською з помилками. От найбільше всім чомусь подобається шукати в інших ці помилки. І дуже подобається розуміти, що ти можеш уже якось використовувати свої навички. Розмовна тема мені не дуже підходить, тому що мені так здається, що людина може розмовляти із своїм оточенням, ось, а ми більше практикуємось, там, правила, якісь письмові завдання і всякі такі речі. Для тих, хто планує вивчення або удосконалення української мови самостійно, дівчина рекомендує читати багато українських книг. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.